Але дивися зразу направо. Десь недалеко від тебе є вход. Віджіт, є. На сходах кавера, Аруні вол. Але... Стейк. Ні, вона на точці сидить. Даже... Я чую. Блять, як я люблю ці приколи, но. Надалеко, типа, от по коридорі, типа, і справа. Що десь раз, да, вот так. Справа, вот так, ти дивишся, чи правіше було? Ребята, де пусть, да? Чого? А де бомба? А, вот так. Бомба, ну да? Да. Там калі... Да. Лишкинь, я. Понял. Лежить, прямо лежить. Окей. Окей. А, вот и там чувак. Вот это, блядь, очень цікаво, коли він попадет с хуяр. Рай, тут хоть у нас є? Я бачу там что-то. Є, блядь! Айкюшка зайшла уже. Практично у нас МГ... То, чтобы он СМГ-11 я попал, это был пиздец. Ну. На МК-7 все тоже. А как нать был на шотгане у Фростюхи? А, шотгане? Я не вірю. Я не було цієї хуйні, походу, блять. Це вже придумав, блять. Па-пара-пара-па-па-пара-пара. Відкривай стіну, блять, доль. Біп-біп, мадапака. Файно! Пропонує і півроку. Я одного забрав, отак. Йоп твою мать, а кох рішає, блядь! Там є може бути. Заходь, нормально. Прикрывайте. Давай, я дивлюсь, заезжаю туда. Справа проходим. Я випадково, часло, вибачай. От, сука, блядь. Курвий сын, блядь, и бандит. Арку, блядь. Арка чьи-то дисковая ця хуйня. Ні, він там щось до принтера робить. 3D принтер щось там модифікує. Хлопці, закрити цю одну. На міці. Ага, СГ-шки працюють по-старому, блядь. Думаю, що... По-новому, точніше. Та ні. Ні. Ні, по-новому. А? По-новому працюють. Бо так, сині фільтри є цей, блядь. Ми тут люк не закрили, пизда, хлопці, блядь. Рей, ти пам'ятаєш 17 рік, як ми це грали, Рей, пам'ятаєш, блядь? Я не закрив. Люк тут нагорі ще є, от. А там з того люка постійно лізуть. Я біжу. Та що ти, блядь? Карл, це ностальжі! Просто секс. Моё почтение. Блять, ремета пизда. Блять. Рико, ходи сюда. А, мене я. І зразу наліво.
Тут є один. Ріко, справа у тебе, справа є в тебе, Ріко один. Здорово. Справа? О, зараз, справа. Я тебе не вбив, а ти боїв. На тебе вбили, да? Так, да. Тут десь люк є, походу, якщо не помиляюся, блядь. Ну це мій вихід, то я буду сходити. М'ют на сходах. На сходи з'їхали. Угу, да-да. Походу пульс зверху. Ком'ют пульс. Не так на тих звичі. Не зверху чи? Тому я зайду, не ставимося на верху. Ну то дроньте, давайте дроньте. А, є це банкіт прям тут стоїть. Ні, це вже. Сюди хач. Прямо тут стоїть. Андрійко, Андрійко. О, сходи, сходи, Андрійко. Та, ти його положив, не держи. Я знаю, знаю, бачу. Один. Попа є один зверху. Цілиться, цілиться, отут прямо тут. Красава, ще один. От, останній, пік. А що тут не закриваєте? А ну хуя, блядь. Ну то що, блядь, що у противника є гранатомет, блядь, який стіни відкриває? Е, те що ти, блядь, на що закривати стіни? Е, нахуй, блядь. Що не розбити, в мене імпакт. Блядь! Що я зробив, блядь? Знімається, ребята, рано. Де прийшли? За скільки часу? За тиждень багато прийшло чи за сьогодні? Пізда, бомба. Ти жирний. Так, гусь не жирний. Його не бачили в реалі, блядь. Він такий худий, як патик, нахуй. Я його щодня бачу майже. Співчуваю. Кра-кра-кра-кра-кра. Він їсти дає, да? Так. Все-таки покажати під свій підвал? Ха-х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 а-
будемо разом пити. Ти ж підбаєш мене, так? За новий рік мене випустив, його кімнаті покупали. Ну, кімната є, капець. О, я заспавнився, мого дрона знищив. Ні, ти ще живий. Ні, ну шутка про підбол це таке. Ні, мого дрона знищив. Віскі. Діна. Що це може бути, я навіть не знаю, блін. Третій поверх. Що за діч? Знищи алібі, знищи алібі. Та я... мене нема вже. Крас, призовна. То я твого бота знищу, не переживай. Ти мене це вилі... Куди мене здивили? Так, я вікно... Там на місці. Пустіть! Захочую! Крийте тут! А ні, вона мене! Оці! Денис Демерки стріляв чи що це? Да! Це рейбачив, це капець! Да, правда! Кого фіга полізла ця прострілка? Чого вона не пустила? На хедшот! Вона його получила! Що там ця точка не вбила? My work is done, як то говорить. Якийсь там персонаж у якійсь там грі. Е? Ти що? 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 Де? Що? Ви про лампу? Про яку лампу? Мою лампу чи вашу лампу? Моді. Вставай з лампи, ліко поти на місце. З гасом у ній. Лише гасову лампу вже в покої. Хорошо.
Я про лампу говорю. Ну а так. Походу, низька лампа, він не сидить. Де Монтані? Де Монтані? Де Монтані? Я його булю, я його булю. Де він? Я сам, я його задушив. Я його задушив. Ви зараз подивитесь. Ви зараз на це подивитесь. Так довго свапається, що капець. Так, я знищу знову маестро. Прям тут. Ні, це... Поклав. Тізером його, блядь, йомно. Так, на сходах є касл, походу. У мене на сходах. У мене касл тут, хлопці. Да, и на иначе точно. Кий ты жирный, блядь, маэстро, ну.